А в Україну повернулася 25-та антарктична експедиція. Команда науковців рік працювала на станції «Академік Вернадський». Що саме вивчали, полярників розпитала Марія Кагал. Рік наукових досліджень за 15 тисяч кілометрів від дому. І ось 25-та антарктична експедиція знову на батьківщині. Зимували в 10-тьох – лікар, кухар, системний адміністратор та 7 науковців, один з яких – Юрій, геофізик. Це вже його 6-та експедиція. По геофізичному напрямку було 2 геофізика. Один геофізик досліджував іносферу, а я досліджував магнітне поле Землі, сейсміку, інфразвук, радон і георадар, тобто структуру льодовиків. Окрім геофізики, дослідження проводили ще у 2 напрямах – біології та метеорології. Біологи вивчали місцеву флору та фауну, малодосліджені та навіть нові види живих організмів, а також рослини. А метеорологи досліджували місцевий клімат. Розуміння того, чи нас іде потепління, чи Антарктида там розтає, чи охолоджується, як буде змінюватися клімат. Плюс до того, наші дослідження, наприклад, по метеорології, вони входять в сусідню базу ВМО, метеорологічну сусідню базу. Був у полярників і час для дозвілля. В антарктичній спільноті є таке чудове свято «Мідвінтер», середина зими, яке святкуються всі антарктичні станції. І в цей період ми також проводимо своє дозвілля, це змаганнями як на вулиці, так і в приміщенні. Ну і також в цей день ми всі купаємося у воді. Такі свята й дозвілля вкрай необхідні для зниження психологічного напруження та згуртування колективу. Та й сам колектив підбирають неконфліктний та врівноважений. Адже цілий рік у замкненому просторі може виявитись неабияким випробуванням. На щастя, кажуть полярники, проблеми з цим не було. Ми всі спілкувалися, ми всі дружили, ми всі розмовляли, ми могли розмовляти на будь-які теми. Це було дуже цікаво. Євгеній – системний адміністратор. Він відповідав за радіозв'язок, інтернет та передання даних від науковців на Велику Землю. В експедиції був уперше. Коли я перше ступив в континент, я просто став і дивився на пінгвінів, якщо чесно. Вони для мене були такі цікаві, ну трошки смішні. І я, ну, не знаю, мабуть, просто хвилин 10-15 я на них дивився і не міг поверхнутися. На одній експедиції Євгеній зупинятись не збирається і в найближчі роки планує знову вирушити на Білий континент. Нині ж там уже розпочала роботу 26-та українська антарктична експедиція, а 25-та тим часом протягом року оброблятиме результати власних досліджень. Марія Кагал, Юрій Романюк, новини телеканал «Інтер».